Перше питання порядку денного сесії селищної ради стосувалося роботи комісії ЄС у Солотвині по вирішенню надзвичайної ситуації. 6 жовтня вона завершила свою роботу і провела комплексний аналіз не тільки карстових проваль, але й всієї території селища. Інформаційні підсумки оприлюднив головуючий засідання, а також виніс на голосування вимогу комісії створити комунальне підприємство, що напряму контактуватиме з державними установами та Євросоюзом. Совместно з Єврокомісією поселковий совет розробив наступний принцип рішення проблеми Солотвина. Предложено було создати агентство, і щоб дане комунальне підприємство имело тісну зв'язь з усіма названими тут підприємствами і організаціями. Ухвалили і виконання бюджету. У присутніх виникли деякі питання щодо головного фінансового документа селища. Курортний збор він не виконує. І намного. Читайте, вже сезон пройшов, да. І ця стаття вже не буде виконана до кінця року. Курорт. Останні пункти, вроді би, все йдемо по плану, виконання є. По розходній частині бюджету теж саме у нас нету виконання, тобто фактично не використовуємо ті средства, які були виділені є в бюджеті. Селищний голова відзначив, що це наслідки поганої роботи податкової інспекції, а щодо витратної частини, то цифри зміняться до кінця року. Ухвалили на сесії освітні питання, затвердили новий статут навчальних закладів, а також передали у користування будівлю біля ЗОШ номер 2 ліцею-інтернату із румунською мовою навчання. За останнє земельне питання більшість проголосувала «за», був лише один нюанс. Тільки після прийняття рішення присутні стали з'ясовувати, за що голосували. Передати ліцею мали всю будівлю, а по факту вийшло, що тільки частину. Вторая половина здания, она не функциональная на сегодняшний момент. После сессии можете посетить вторую половину здания, увидите, какая там ситуация. Послушайте, пожалуйста, до конца. Не менш актуальним на сесії стало питання підвищення тарифу на водопостачання у селищі. Ми це рішення прийняли, але в дійсно його не ввели. Останній раз ми піднімали тариф в 2014 році. На той момент собівартість була 7,91. Тариф для населення зараз на сьогоднішній день складає 8,36. Говорили на сесії і про приємне. Медаллю за спортивні досягнення нагородили Карла Токаря, місцевого жителя, колишнього шахтаря і депутата селищної ради, тепер супермарафонця, який, розмінявши 7-й десяток літ, долає десятки, а то й сотні кілометрів. Поки я живу, на кожен день села, день шахтера, з честю і з достоїнством буду захищати мундир села. І буду робити такі екстремальні речі, щоб знали наші.